Для наведення порядку в державних виплатах можновладці розробили новий порядок обґрунтованості виплати матеріального забезпечення, який передбачає більш поглиблені перевірки отримувачів допомоги з безробіття. Уточнення інформації про людей, які стають на облік, уже звична практика для Покровського центру зайнятості. Для цього використовують дані пенсійного фонду, податкової інспекції, роблять запити до підприємств. Буває, що людина десь працює або десь числилася, не звільнилася, а нам сказала свою інформацію, що вона ніде не працює. Але через якийсь термін приходить нам інформація, що вона працювала, якщо це дійсно так, то людина повертає ці кошти. Також допомогу з безробіття не може отримувати людина, яка більше 30 днів знаходиться за кордоном. Про виїзд слід завчасно попередити службу зайнятості, як і про вихід на пенсію. Невеликі, неправомірно отримані суми люди зазвичай повертають добровільно. З більшими складніше – доводиться заводити судові справи. Такий борг можна повертати частинами. Якщо на початку повномасштабної війни на обліку Покровського центру зайнятості було 470 осіб, то нині їх на 200 менше – і зменшення прогресує. Отримувачами допомоги з безробіття є 76 людей. На період воєнного часу такі виплати здійснюються не більше 90 днів. Максимальна допомога – 6 700 гривень в місяць. Серед наявних вакансій найбільше – гірницького напрямку. Є, звичайно, з вищою освітою у нас і бухгалтера, і вчителі, і економісти, і юристи є у нас такі безробітні. Але більша частина – це люди робітничих професій, або які взагалі ніякої професії не мають. Через службу зайнятості можна отримати грошові ваучери на опанування нової професії або підвищення кваліфікації. Серед найпопулярніших запитів нині в нашій громаді – професії психолога, медсестри, вчителя, охоронця. А працюючі люди можуть розраховувати на допомогу від служби зайнятості у розмірі 27 тисяч гривень на отримання другої вищої освіти. Людина повинна бути старше 45 років і мати страховий стаж не менше 15 років. А якщо це ВПО, а їх дуже зараз багато і люди шукають собі, то ВПО не має значення, якого вони віку. Також не має значення, якого віку, якщо це людина інвалід, а якщо вона бувший військовослужбовець, але або учасник АТО, або отримала контузію, поранення і таке інше, то ці люди можуть отримувати ваучери незалежно від віку. Популярністю користуються грантові програми проєкту «Власна справа», який на Донеччині запрацював з квітня цього року. При необхідності на базі центрів зайнятості можна пройти навчання з написання бізнес-планів. Вже є люди, які з Покровська подали заявку, і ми чекаємо на розгляд цієї заявки, а там люди можуть отримати від 50 до 250 тисяч гривень. І також зараз запрацювала для сімей військовослужбовців, вони можуть отримати до 1 000 000 гривень на власний бізнес. Для уточнення усіх деталей слід звертатися очно до спеціаліста Покровського центру зайнятості. Прийом ведеться з 9 до 12 години по понеділках, середах і п'ятницях у кабінеті 26 управління соцзахисту. Консультації надаються і по телефону, які можна знайти на офіційних сторінках служби зайнятості.